Дмитро Педич стажирується в одній з IT-компанії Кривого Рогу. Цією дорогою хлопець пішки долає шлях до площі Визволення, аби звідти маршруткою дістатися Саксаганського району. Вже одягненому та зібраному Дмитру вистачило сьогодні якихось 5 хвилин, аби не опинитись в епіцентрі ракетного вибуху. Якщо б я вийшов вовремя, щоб успіти вовремя на роботу, ну я був би пострадавшим, це в лучшому випадку, оскільки прохожу якраз мимо цього об'єкта, куди попала сьогодні ракета. Дмитро вже вдруге за майже 1,5 місяці пережив ракетний удар. Разом з батьками він раніше мешкав у будинку по вулиці Українській, який цього літа зруйнувала ворожа ракета. Я жив на 6-му поверсі, в тому під'їзді, куди попала ракета. Ну і непосередньо сам стикнувся з терористичними атаками країни 404, якщо так можна виразитися. І, виходить, був под завалами. Я провалився на 4-й поверх після взриву. У мене сильна компресія шейних позвонків, встановили сотрясення мозку і контузію. Ну, множні ссадини, ушиби по тілу були. В общем, ну, залишився просто фактично без жилля, тому що і зал, і спальня, і частичка коридора успішно були розрушені і провалились ниже по етажам. Той день згадує з хвилюванням батько Дмитра. Десь о 9-й ранці був перший прильот, я вийшов подивитися на балкон. І зразу зрозумів, у нас було видно добре, що це площа Визволення. Перший раз послухав малого і зайшов в прихожку. Тільки я зайшов в прихожку, вибух, нічого не видно. Я почав кликати малого, малого нема. Пил, грязь. І все. Коли я побачив малого під завалами, то мені вже не треба не було ні квартира, ні гроші, нічого. Після вибуху на Українській родина тимчасово мешкає у рідні. Дмитро каже, сьогоднішній випадок ще раз підкреслює – народився в сорочці. Мені здається, у мене дуже сильний ангел-хранитель, який береже мене, що з 31 числа, що сьогодні. Я не спеціально задержався, але якось так вийшло, несказанно повезло. Я не знаю, як цензурно виразитися. Ну, скорее бы, чтобы наши ЗСУ ускорили победу, и этой нечисти на территории нашей страны просто не было больше. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.